Життя громади не зупинилося навіть у період карантину. У Жашківській ОТГ виконуються найнеобхідніші роботи з благоустрою та ремонту. Зокрема, цього тижня розпочато ремонт ділянки тротуару по вулиці Захисників України біля Меморіалу Слави. Загальна площа ремонту становить 890 метрів квадратних. Сума коштів – 280 тисяч гривень. Силами працівників Жашківського ВЖКГ здійснюється впорядкування територій, прилеглих до тротуарів на вулицях Благовісна та Вокзальна, де минулоріч виконувалася заміна зношених труб мережі водогону. Незважаючи на те, що карантинні заходи і обмежена кількість людей на вулицях, ми обмежили роботи по благоустрою міста, але все-таки необхідні роботи проводимо. І в даний період розпочали ремонт тротуарів. Виділено майже 300 тисяч на ремонт тротуарів. Безперечно, у нас дуже багато тротуарів, які потрібно ремонтувати, і причому капітально ремонтувати. Наразі розглядаємо насамперед центральну частину міста, а саме біля парку Слави, біля Меморіалу Слави, там, де збираються зазвичай багато людей і святкують День перемоги. Також у нас встановлено меморіал учасникам АТО, центральна частина міста, і оскільки там розташований і меморіал слави воїнам, які в Другу світову війну загинули, а також учасникам АТО, вирішили насамперед розпочати ремонт тротуарів саме з цієї частини. Також в минулому році, 2019-му, було відбудовано нові тротуари на вулиці нині Благовісна, в минулому Чапаєва, на вулиці Вокзальній. Побудовані нові тротуари, оскільки там проводилися ремонтні роботи по заміні труб мережі водопостачання. Виконано побудову нових тротуарів, але залишилося роботи з благоустрою, а саме вирівнювання і підсипання ґрунту, для того, щоб самі тротуари виглядали охайно і людям радували око, і відповідно, щоб в певній мірі вода сходила, не затримувалась на тому самому тротуарі. Загалом на комунальних дорогах Жашківської ОТГ заплановано проведення поточних ремонтів на загальну суму 2,5 мільйонів гривень. На капітальні ремонти тротуару по вулиці Городищанській та частини тротуару по вулиці Захисників України загалом 2 мільйони 400 тисяч гривень.